Народу Хри, знайте, що ви не самотні в ці темні дні. Весь світ моліться про припинення насильства. Ці неприйнятні вторгнення незалежної і незаможні нації та вбивства невинних мирних жителів більше будуть терпіти. Не втрачай надію. Ще навмерла в Україні слава і воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Жінуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо мій браття у своїй сторонці. Душу і тіло ми положимо на нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. А завтая працва щиро свого ще докаже. Щастя волі в Україні пєшні гукна розляже. Закарпатті відіб'ється жуменіти степами. Україні слава стане поміж народами. Слава Україні!